На Полтавщині стартував опалювальний сезон. Тепло з'явилося в лікарнях, школах, дитсадках і квартирах містян. Утім, платити за нього тепер доведеться більше, ніж удвічі. Мешканці розмірковують, як зекономити на опаленні. З ними спілкувалися мої колеги. Від сьогодні батареї у квартирах полтавців теплі, однак жителів обурює ціна компослуги. Зарплати молодої родини Віктора та Олександри Волощенків ледь вистачає на прожиття. Якщо там платили, наприклад, за місяць за газ 200 гривень, то тепер 400. Ну, це образно, тому що насправді, мабуть, трошки більше навіть буде. І от в сумі всі комунальні послуги, це виходить таке навіть більше, ніж половина зарплатні. А якби у нас і поповнення в родині, то треба тепер якось втрьох виживати. Пенсіонерка Ніна Кисельова радить усім, хто не в змозі платити комірне, звертатися до відділу субсидій. Оплачувати комунальні послуги їй вже кілька років допомагає держава. 1491 гривня. На таку пенсію прожити неможливо. Ціни на комунальні послуги зросли вдвічі. На воду, на газ, на все зросли. І якби не було субсидії, то я не знаю, якби я виживала. У відділах соціального захисту, де оформлюють субсидії, готуються до збільшення навантаження. В опалювальний період ми очікуємо, що кількість наших отримувачів збільшиться втричі. Обов'язкова частка залежить від доходів сім'ї. Чим менше сім'я отримує, тим більше розмір субсидії. Механізм оформлення документів нещодавно спростили. Тепер не потрібно годинами стояти у чергах за довідками. Документів, як таких, людям збирати ніде не потрібно. Довідки ми всі запити робимо самі. Відповіді нам надходять теж до нас, без участі людей. Їм достатньо лише прийти написати заяву, декларацію. Декларацію про доходи. В обласному управлінні соціального захисту населення порахували, що цього року до відділу субсидій звернеться понад 110 тисяч полтавців. Нині відшкодування з бюджету отримують 46 тисяч жителів. Любов Марченко, Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій, Перший національний.